Вже традиційно Закарпатське управління лісового та мисливського господарства розпочинає виробляти годівнички для птахів, аби допомогти їм легше перенести зиму. Однак цього року кампанія допомоги птахам набула яскравих кольорів в буквальному значенні цього слова. Ідея виникла того року, коли ми ще почали розвішувати годівнички по області, таку розпочали акцію. А потім ми вирішили зробити акцію цього року, щоб залучити дітей шкільного лісництва, наших дітей до творчості, щоб роздати їх по місту Ужгороду. Спочатку ми їх розмальовуємо, кожна школа, а потім роздаємо в дитячі садочки та школи. Кожна годівничка цього року матиме яскравий вигляд завдяки дітям, які на свій смак їх розмальовували. Однак, як розповідають організатори, а також батьки та самі діти, мета акції не тільки в тому, аби весело провести час. Завдяки таким заходам діти краще пізнають природу та намагаються зблизитися з нею. А це головне для майбутнього збереження навколишнього середовища та співіснування в гармонії людини і природи. Акція надзвичайно нам сподобалася, тому що спочатку ми саме виготовляли годівнички. Після цього, вже щоб надати їм естетичного вигляду, ми вирішили їх розмалювати. Але це більше примха для людей, ніж для птахів, тому що це не впливає на думку птахів. Звичайно, це дуже цікаво. Дуже долучаються мешканці міста. В основному це дітки, звичайно, тому що їм цікаво розфарбовувати в різні кольори. І хочеться на цій годівничці залишити частинку себе. Я прийшла з внуком, привела ще й подружку, щоб вони розмальовували тут годівничку, тому що я хочу, щоб дітей привчати, як вам сказати, до любові. Якщо вони будуть любити хоча б пташку, хоча б якусь тваринку, робити щось добре, я думаю, що це вже буде добре для тих дітей. Діти повинні рости в любові, з любов'ю і любити когось. Після закінчення роботи кожна дитина отримує свою годівничку і сама вирішує, куди її саме розмістити. Продовж зими діти будуть підгодовувати птахів та дивитися за станом годівнички.